За понад півтора року повномасштабної війни близько 50 тисяч українців стали інвалідами, втративши руки чи ноги. Таку статистику наводять аналітики німецької компанії «Оттобок», яка є найбільшим у світі виробником протезів. Отримати протези в Україні зараз цілком безоплатно можуть і військові, і цивільні у рамках спеціальної державної програми. Які документи потрібно мати? Скільки це забирає часу? Деталі з'ясовувала Жанна Дучак. Оцей спортзал при Центрі фізичної та реабілітаційної медицини Івано-Франківську «Амін» навідується щодня вже кілька місяців поспіль. Під пильним наглядом медиків боєць відновлюється після важкого поранення та готується до протезування. Еміну 39, він з Маріуполя. Останні кілька років жив і працював в Одесі. Розповідає, пішов добровольцем. Служив на запорізькому напрямку командиром бойової машини. Під мінометний обстріл потрапив торік. В цей день були перечуття погані. В цей день були перечуття погані. Коли вже їхали з Оріхова, я думав тільки, аби не втратити руку, ногу. Завжди такі думки є, ти наче із життям попрощався. Але найстрашніше, напевно, не померти, а втратити кінцівки і не ходити. І той страх бійця справдився. Вибухом йому відірвало ногу. Зізнається, у той момент думав, що життя закінчилось. Я вам скажу такий момент, коли мене погрузили в пікап. Ногу намотало, вона висіла на рюкзаку. Автомат, він був в мене внизу пікапа. Якщо б я дотягнувся до автомата, я б застрелився. Це такий переломний момент. Я просто не дотягнувся до автомата. Що втрата ноги не вирок, Еміну допомогли усвідомити медики. Я навіть не знав, що є протезування насправді. Я не знав цього і почав шукати. Всі організаційні і фінансові клопоти, а також подальше обслуговування протезів повністю бере на себе держава, пояснюють в профільному департаменті. І скористатися цією державною програмою можуть як військові, так і цивільні. Військовим достатньо надати документ про обставини отримання травми від командира частини та довідку ВЛК. Якщо військові знаходяться у медичному закладі, відповідно, вони можуть звернутися до соціального працівника. Якщо таких соціальних працівників немає у закладі, звернутися до лікуючого лікаря або ж до завідувачого відділом. Вони запросять до себе спеціаліста з фонду захисту осіб з інвалідністю територіального, і та людина допоможе з оформленням, порадити, які документи, і з оформленням документів. В Україні наразі достатньо протезних підприємств. Військові мають право самі обрати виробника. Передбачений законом і чіткий термін на виготовлення протезу протягом 45 днів від подачі заявки. У нас є такі буклети. В цьому буклеті є QR-код. За цим QR-кодом пацієнт переходить на нього і бачить всю інформацію про протезування в Україні, яке воно можливе, що є в нас близько 80 підприємств в Україні. Він може протезуватись на будь-якому безкоштовно. Приходили реабілітологи і пояснювали, що є протезні компанії. Заходиш на сайти, їх там дуже багато. І ти вибираєш, хто буде тебе протезувати. Ти сам дивишся і вибираєш компанію. З виробником Амін ще не визначився. Каже, поки пригадається та збирає відгуки. Ти спілкуєшся з ребятами. Ти спілкуєшся з хлопцями, в того такий протез, в того такий. І люди знають, як ставитися до людей з протезуванням. Зробили і не кинули. Щось не підійшло, переробили. Такі моменти дуже важливі. Тим часом Максим із Житомирщини вже звикає до протезу. Його встановили кілька днів тому, вже навіть встиг пройтися містом. Ногу боєць втратив торік на фронті, коли підірвався на ворожій міні. Не було думки про те, що немає кінцівки. Військовий каже, виробника обрав швидко, за відгуками побратимів. Головна вимога була, аби він міг вільно ходити. Ходити, перш ніж все, досяг. Хожу сам без паличок, тобто по вулиці можу пройти без велику дистанцію. Моя ціль, що я на протезі зможу відвести дитину в школу, піти в кіно. Цілі в кожного пацієнта різні, кажуть медики. Хтось мріє просто вільно ходити чи водити автівку, а хтось хоче працювати будівельником чи повернутися до війська. Тож підбирають для кожного бійця індивідуально функціонал протеза. Хлопці, які є військовими, вони мають право отримати протез найвищого функціонального класу. Протез може бути йому прописаний, то цей протез вони отримують. Розумієте, всі ці протезні деталі, з яких складається протез, вони все одно всі виробляються за кордоном. Виробляють
це чисто, знову ж таки, індивідуально, відповідно до потреб кожної людини. І якщо говорити за суми, то в нас виготовлялися протези вартістю до мільйона. За минулий рік лише на Прикарпатті протезами забезпечили майже сотню військових. Троє із них повернулися на службу. І от коли він став на протез? Коли ти бачиш, як він став на протез, як він ходить, і ти захоплюєшся, і ти думаєш, ти теж скоро одягнеш і будеш також так ходити. Ти розумієш, що життя не закінчене, і ти хочеш жити. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.